більше року вважався зниклим безвісти, у Хмельницькому попрощались із загиблим військовим. Ми не зупинимось. Понад 20 жителів області стали учасниками сьогоднішньої акції «Поверніть героїв додому» в обласному центрі. Талісмани на щастя. Хмельницький ювелір виготовляє оригінальні прикраси ручної роботи. До повномасштабної війни в мирному житті Дмитро Астахов займався велосипедним спортом, розповідає віце-президент обласної федерації велоспорту Віктор Мамчур. Був гарним спортсменом, кандидатом в майстри спорту, захищав честь Хмельницького, Хмельницької області. До труни Дмитра в ритуальній службі сходяться попрощатись побратими з 86-го стрілецького батальйону тероборони, який формували у Хмельницькому. Тут він ніс свою службу з початку повномасштабної війни до загибелі на Донецькому напрямку, розповідає його побратим під позивним «Глюк». Перших днів ми пішли в тероборону, з ним разом в воєнкоматі ми зустрілися і разом вирушили подальше вже служити. Дмитро Астахов загинув 11 травня 2022 року поблизу села Богородичне на Донецькому напрямку і до цього часу вважався зниклим безвісти, говорить його побратим-філософ. Це був чорний день. Друга рота, стрілецька рота, в якій служив Діма Астахов, йшла на ротацію. І під селом Богородичне Краматорського району Донецької області, там є такий Шервудський ліс, вона потрапила в засідку. Там їх чекала диверсійна розвідувальна група рашистів. Хлопці на ходу прийняли бій. Мужньо захищалися, але сили були нерівні. В тому бою, каже військовий, загинуло 11 бійців. Дмитро – другий, кого за весь час вдалося ідентифікувати. У військового залишились батьки, син і донька. Поховали Дмитра Астахова на Алеї Слави. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Я прийшла сьогодні, щоб не забували люди, що наші хлопці б'ються і страждають в ворожому полоні, щоб світ не забувався, бо, на жаль, світ забувається. Анжела Солопківців Хмельницького району – учасниця сьогоднішньої акції «Поверніть героїв додому» в Хмельницькому. Вона – мати українського військового, який, розповіла, в жовтні минулого року потрапив у російський полон при виконанні бойового завдання на Херсонщині. Йому все питаю: сину, як твої справи, може щось тобі відправити? Мамо, в мене все добре, він ніколи не жалівся, і ну, він такий був сильний, і бойовий такий в нього дух був, патріот. І менша дочка питала мене, його завжди: Віталіку, коли ти прийдеш додому? Він каже, що коли ми проженемо поганих дядьків, тоді ми прийдемо. І я хочу, щоб мого сина повернули, він вже рік знаходиться в полоні. Участь у щотижневій п'ятничній акції взяли понад 20 жителів області. Серед них Альона з Маріуполя, яка нині живе в Хмельницькому. У російському полоні більш ніж рік і 4 місяці перебуває її син Азовець. Він пішов захищати свою країну, в першу чергу свою країну, якій він давав присягу своєму народові. От. Я думаю, він достойно це зробив. Дуже чекаю його. Рік і півтора місяці жителі області збираються у Хмельницькому на акцію «Поверніть героїв додому». Так, за словами її координаторки Лесі Стебло, хочуть наблизити визволення українців з російського полону і підтримати тих, хто чекають на зустріч із рідними. До нас доєдналися родини безвісті зниклих, і ми не будемо зупинятися, ми будемо нагадувати про те, що всі, хто тут присутні на цьому майданчику, це маленька-маленька частина тих родин, які чекають своїх рідних з полону. Це маленька-маленька частина тих родин, які чекають звісточку про своїх рідних, які, на жаль, сьогодні мають статус безвісті зниклих. Прийшла підтримати учасників акції хмельничанка Злата. Робить це не вперше. Я вважаю, це мій обов'язок як українки говорити про те, що відбувається в Україні, і про те, кого ми чекаємо. Ми чекаємо наших героїв. І мій чоловік також військовий, і я підтримую дівчат, які чекають своїх чоловіків. Я розумію, як їм важко без своїх рідних. І я вірю в те, що всі повернуться додому. І я вважаю, що ми маємо казати, щоб весь світ чув про нас, про нашу таку трагедію. І я впевнена, що ми віримо в краще. Наступна акція «Поверніть героїв додому», за словами її координаторки, запланована в обласному центрі 13 жовтня. Поверніть
Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Маніфест сталого миру «Світ після нашої перемоги» презентували у Хмельницькому. За словами одного з його співавторів, політолога Костянтина Батоського, у цьому документі прописані ідеї, як унеможливити майбутню агресію Росії та забезпечити сталий мир на практиці не лише у Західній, але й у Центрально-Східній Європі, реалізувавши гасло «Ніколи знову». Ідея прийшла, його написати прийшла з двох боків. Перше – це запит військових з фронту, які хочуть унеможливити війну в майбутньому, які хочуть зробити все, що можна, для того, щоб їх діти більше ніколи в своєму житті не воювали з Росією. А з іншого боку, є величезний запит з боку наших партнерів, у яких досі ще немає візії того, що треба робити саме з Росією. Ось ця от формула простора, що не дамо Україні програти і не дамо Росії виграти, це формула для маніпуляцій, для постійного зволикання з допомогою, для нескінченних дебатів. В той час, як ми спробували виписати конкретні кроки для того, що треба зробити з Росією, для того, щоб в майбутньому унеможливити будь-яку агресію проти України. Ні у кого в світі, і, на превеликий жаль, у наших партнерів, нема відповіді на питання, а що ж треба робити з Росією. Тому ми зробили перший крок для початку цієї дискусії. У маніфесті «Сталого миру» прописано два розділи дій, розповідає інший його співавтор, медіа-аналітик Олексій Ковжун. Перший розділ – покарання за скоєні злочини. Другий – наступні кроки для унеможливлення повторення російської агресії. Ми розмовляли з військовими, які просили українських інтелектуалів подумати про те, як унеможливити наступну фазу війни, як зробити так, щоб ця війна була останньою, щоб до Росії більше не надходила загроза для української держави, для української нації. І саме про це наш маніфест. Маніфест – це декларація. Після нього має бути, після того, як він буде проінстальований остаточно, має бути дорожня карта. Ми маємо визначити, як саме це робити, хто саме це буде робити. І там вже далі практичні кроки. Восьмий місяць волонтери громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки» возять допомогу в деокуповані села на сході та півдні України. Двічі на тиждень відправляють продукти, одяг та ліки. На вихідні вчергово відправляються в одне із сіл, яке постраждало від російської окупації, розповідає волонтерка Марина Українець. Заїжджаємо як і до військових, так і до мирних жителів з деокупованих територій. Ми навесні цього року взяли два села на поруки. В основному кожного тижня ми стараємось привозити їм і харчі, і засоби гігієни, і побутову хімію. Багато діток є в Великій Олександрівці, тому ми багато і памперсів, дитячого харчування привозимо. Наразі людям найбільше, що зараз потрібно, це відбудовувати їхні будівлі. На жаль, повноцінно їм допомогти щотижня привозити в таких кількостях будівельні матеріали в нас немає змоги. От вперше, що нам вдалося зібрати, це з-за кордону, з Польщі. Якраз наші волонтери вчора виїхали, везуть цілу фуру вікон металопластикових. Вони беушні, але там на деокупованих територіях вони будуть в саму пору. 11 дітей захворіло на туберкульоз на Хмельниччині від початку 2023 року. Всього хворих – 339 людей. Про це Суспільному розповів директор обласного фтизіопульмонологічного медичного центру Сергій Василенко. За його словами, кількість хворих на туберкульоз в порівнянні з аналогічним періодом 2022 року на Хмельниччині зросла на 31%. Найбільш поширеним є туберкульоз легень. Хвороба може вражати інші органи та систему організму, крім волосся та нігтів. Туберкульоз передається від людини, яка має відкриту форму, повітряним шляхом, під час кашлю, розмови, чхання. Чи захворіє людина після контакту з хворою, залежить від стану імунної системи. За словами Сергія Василенка, туберкульоз – виліковне захворювання. Успіх лікування залежить від вчасно розпочатого регулярного прийому ефективних ліків та дисципліни пацієнта у дотриманні всіх рекомендацій лікаря. Дуже багато жінок я прикрашав хмельничанок. Прямо череп, я не встигав робити.
Хмельницький художник, емальєр та в недалекому минулому ювелір Іван Юрков згадує період, коли прикрас крамниця бракувало, та й ті були однакові з заводського конвейеру. Оригінальні ручної роботи вироби замовляли в таких майстрів, як він. Відтоді, каже, минуло кілька десятиліть, та тепер повертається до виготовлення прикрас з натуральним камінням, які все частіше замовляють хмельничани в подарунок своїм близьким, бо вірять, прикраса може слугувати талісманом та оберегом. Ювелір каже, коли камінь правильно підібрати, він справді приносить користь. За його словами, аметист і сердолік полегшують головні болі. Біль у суглобах здатен полегшити корал. При діабеті радить носити прикраси з перлів. Гірський кришталь допомагає при легеневих хворобах. При бронхіальній астмі, каже, краще мати талісман з малахіту чи місячного каменю. Утім, підбирати камені для прикрас ювелір радить, заглядаючи в календар знаків зодіаку. Це, каже, найпростіший та найкращий спосіб обрати потрібний камінь. Треба знати, що кожна людина має носити свій талісман, камінь, який їй належить. Водолій, наприклад. Бажано носити пестик чи кулон бірюзовий, щоб бірюза була. Риби, аметист, овен, яшма, тілець, алмаз, лісники, агат, рак, амазоніт, лев, бурштин, діва, корали. Віси – хризопрас, скорпіон – опал, стрілець – лазуріт і козірог – рубін. Із його слів, у своїх виробах використовує недорогоцінне каміння, а самоцвіти – з усього світу. Кожен камінець, перш ніж ставити в прикраси, обробляють, ріжуть, точать до потрібної форми, полірують. Ювелір каже, дарма цю професію називають професією чистих рук. Я би сказав, що не є чисто, бо тут треба обробляти каміння, пилюка, це коли обрізання, ріжеш камінь, якої форми. Дуже вони тверді і пилюки від неї дуже багато. Майстер застерігає від підробок, проте, каже, відрізнити справжній камінь від спресованого пилу після обробки може тільки фахівець. Однак із металом бувають шахрайства. І у одної жінки щось там золотий. Перстень поламався. Я почав гріти його, а звідти якась жидкость виходила, знаєте, така жирна, що після того неможливо її спаяти. То турки догадалися, робили пустотілий такий метал, і туди якось вони усиляли оту жидкость, щоб грами були. А для талісманів на щастя майстер радить використовувати не золото, а срібло чи мельхіор. Ці метали, каже, значно корисніше носити. Світлана Поробок, Суспільне новини, Хмельницький. Розвивалася надзвичайно швидко. Коли стався переворот в Петрограді? А хто ж тепер влада? І чий тепер Київ? Світоглядно, соборності хотіли всі. Настає найважливіший момент святкування – оголошення універсалу про об'єднання УНР та ЗУНР. Почалися масові протести. Їх назвали «Україна без Кучми». Вимикалося світло на дільниці в цей момент, частина бюлетнів знищувалась. Тисячі людей із жовто-гарячими стрічками і прапорами. 10 важливих днів звивистого шляху до свободи. Драма буде розгортатись тут. Революція почалась. Документальний проєкт «10 днів незалежності України» на місцевих каналах Суспільного мовлення. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.